На кіноекрани вийшла стрічка, знята за книгою Андрія Кузьменка. Наша Мирослава Мендзюк побувала на прем'єрному показі цього фільму, де взяла ексклюзивні інтерв'ю у гостей заходу. Зокрема, у дружини Кузьми Світлани, яка поділилася сокровенним. А також ціни Кароль, Юрія Горбунова, Дмитра Шурова. Давайте, мерщі, й дивитися. Вже не можу дочекатися. Кузьма у спогадах, у піснях, у книгах, а тепер і фільмі, знятому за мотивами його повісті «Я, Побєда і Берлін». Поринемо у 90-ті разом. І розпочнемо з найяскравіших спогадів зірок про ті часи. Всі збирали фантики від жувачок «Турбо». От така була в нас забавка. У 90-х я продавав лимонну кислоту, кристалики лимонної кислоти в класі на перервах по 10 копійок кожен. Що ви найбільше мріяли в 90-х? Я мріяв про Pentium перший. Це комп'ютер такий був. По-перше, не отримати пописи. Ось, тому що якщо я, не дай Боже, вдягав якусь нову шапку в Вінниці на початку 90-х, то, в принципі, через 15 хвилин мені треба було пройти через ринок «Юність». А, в принципі, 90% була вірогідність, що я з нею розпрощаюся. Ведучий Анатолій Анатолійч теж згадує про кримінальну складову тих років. Мене там арештовували біля Криворізького міськвиконком за розпиття спиртних напоїв. Але це, мені здається, було у всіх студентів таке. Ми сиділи в цьому там СІЗО, ну це було весело, ми такі, ай, там, ми там гумористи всі. Про підпільні сімейні справи зі сміхом згадує і дружина Кузьми Світлана. Перевозили деш, і багато. Всі знають, що в 90-ті хто возив. І були і джинси, були і з Москві були і коралі індійські на собі. Ми прекрасно з Андрієм працювали. Він виїжджав на границю. Я вже навіть вагітна виходила, мене підвозили, я сідала, ми привозили. Це тоді, коли він вже був зірка. Про одну з таких карколомних поїздок розповідає і екранізація книги. А саме про пригоди Андрія, коли він відправився до Німеччини, аби обміняти стару «Побєду», куплену за $200, на «Мерседес». Більше закадрових цікавинок зйомок нам розповів продюсер стрічки. Ну, наприклад, зйомки берлінського дворика, який є, це внутрішній дворик Львівської ратуші. Дуже важко було знайти автомобіль. Ледь-ледь, далеко за Києвом, ми знайшли цей автомобіль. Але нам треба було зробити ржу на ньому, тобто ми навмисно його десь там терли і так далі. Ну, головне все ж таки, знаєте, це гра актора. От мені, я пишаюсь тим, що ми дуже вгадали з головним виконавцем ролі. Зіграти її довірили актору Івану Бліндару, який зовні навіть чимось схожий з Андрієм. Він ділиться, як працював над роллю. Я робив величезний ресерч, поїхав в Новояворівськ, заслухав до дерев всі його улюблені групи. Там найбільше мені допомогло, наприклад, там спілкування з пані Світланою, з дружиною Кузьми. Яку найціннішу пораду дала Світлана? Вона мені дала, знаєте що? Вона мені дала одобрення. Без допомоги Світлани не обійшлися й режисери фільму, які консультувалися з нею. Результатом, каже, задоволена. Впевнена, був би задоволений Андрій. Цьогоріч виповнилося 9 років, як його немає з нами. Але у сні ділиться дружина, він їй являється дуже часто. Без допомоги Світлани не обійшлися й режисери фільму, які консультувалися з нею. Результатом, каже, задоволена. Впевнена, був би задоволений Андрій. Цьогоріч виповнилося 9 років, як його немає з нами. Але у сні ділиться дружина, він їй являється дуже часто. В більшості випадків він пророчий, дуже багато було перед війною, такою повномасштабною, і він застерігав, і були такі моменти перед обстрілами, що він снився з купою молодих людей, яких він забирав з собою і казав накривати столи. А перед початком війни, ви кажете, це прям якісь такі меседжі про війну були? Так, то були меседжі. Там мені пристелося біля будинку, що він сидить коло будинку і сказав складати речі. Всі зіркові гості зізнаються, частенько згадують Андрія. Його жарти, його мудрі поради. Цікаво, якби була така можливість тут і зараз, що б вони хотіли сказати йому? Сказала би, що дуже люблю, дуже скучаю за ним.
І так, і що дуже його не вистачає. Я б нічого не казав, я б обійняв його. Я б щипнув би і попросив розказати анекдот якийсь. Що б ви йому сказав? Андрію, включай голову, коли щось говориш. Ви буквально уявили його перед мікрофоном. І вже б. Я не знаю, кому би голови зараз летіли і де б він був. Він би за 2 дні, певно, вже всі передові були його. Я тебе люблю. І ми тебе любимо. Це найголовніше. А можливо, ми просто помовчали. Поїхали до мене в студію. Давай зробимо якусь музику. Ось що я б йому сказав. В чому сенс життя? Напевно, якось так. Це питання, на яке кожен з нас хотів би мати відповідь. А от стосовно Ані, ми також маємо дещо, на що дуже хочеться почути коментар. В програмі одній Саша, твій колишній чоловік, сказав про те, що він в тебе закохується заново і не проти був би відновити стосунки. Ти завуальовано дуже в історії це прокоментувала. А якщо прямо, ти розглядаєш гіпотетично такий варіант? Ні, не розглядаю. Я взагалі проти того, щоб повертатися в одну і ту саму річку. Деяким парам приписують воз'єднання, іншим вже давно тріщину у стосунках, як от, наприклад, подружжю Тараса Тополі та Олени Тополі. Чоловік вперше коментує ці чутки. Пишуть і придираються до якихось фото, вирваних висловів Олени стосовно ваших стосунків. У вас все добре? Та все нормально, все чудово. Ми разом, ми вдома. Ми виховуємо дітей, ми кохаємо один одного. Спростовує нещодавні заголовки про кризи у стосунках і телеведучий Юрій Горбунов. Це було притягнуто за вухо. На щастя, немає ніякої кризи. Навпаки, війна нас ще більше з'єднала, тому що маленькі діти і треба з цим всім поратися. У вас 3 синів. Чи хотіли б ще 4-го або 4-ту донечку? Донечку я б хотів. Думали над іменем? Це було б якесь красиве українське ім'я, таке, як і в наших хлопців. А наостанок пропонуємо нашим зіркам самим стати журналістами та поставити питання наосліп одне одному. Ніхто не знатиме, хто його поставив і кому воно буде адресовано. Тим і цікавіше. Поїхали! Що ти зробив зараз для того, щоб закінчилась війна? Ну, щоб я не відповів, це буде звучати як хваставство. Типу, а от я то... Окей, я і моя родина обрали шлях в найскрутніші часи бути разом з країною. Шановна зірка, розкажи про вчинок, за який тобі соромно. Я б хотів би почути. Соромно? Я не поступаю так, щоб мені було соромно. Як ви вважаєте, який буде фінал фільму? Оптимістичний. Передайте наступній зірці таке питання. Ну і коли ти нарешті передзвониш? Я не люблю розмовляти по телефону, напиши мені в телеграм. Найважливіший інсайт вашого життя, який наразі змінює ваше життя на 180 градусів. О, я свій інсайт відкрив давним-давно. Любов – єдина істина, а все інше – ілюзія. Скільки коштує батон? 32 гривні я купляв останній раз. Столиця Ісландії. Добрий день. Рейкявік. Скільки книг цей артист прочитав? Скільки книг 18+. Я не читав, але листав. Я не пам'ятаю, як вона називається. Лікар Ісаєнко написала. Дітям її не можна читати. Чи читали книжку «Я, Побєда і Берлін»? Читала ще в дитинстві, коли тато її тільки написав. Ну, хотілося б дізнатись, як фільм і перші враження. Фільм такий же прекрасний, як і книга, на базі якої він створений. Чудова анонімна естафета вийшла. Яка атмосфера заходу, щирі зізнання, відверті спогади і спростування чуток. Зіркове життя продовжується, а ми невпинно слідкуємо за ним, аби першими розповісти вам про його найцікавіші моменти.